Ні корупції. В Івано-Франківську обговорили шляхи та методи реалізації антикорупційної стратегії у системі МВС. Про деталі вже знають наші журналісти. Корупція – одна з найголовніших проблем України. Через неї держава не розвивається, але натомість вона дає поштовх до розвитку тіньової економіки, зазначає радник міністра внутрішніх справ України Володимир Мартиненко. Тому, додає, цю проблему треба вирішувати. Я впевнений, що якраз тут спільно напрацьовуючи разом із журналістами, разом із представниками громадськості, з науковцями, використовуючи міжнародний досвід, ми можемо отримувати чітку конструкцію для того, щоб потрошку змінювати і нормативні документи, що дуже важливо, і для того, щоб всередині системи вибудовувати це несприйняття взагалі тих людей, які пов'язані з корупцією. Участь в круглому столі взяли представники 8 областей України, а це понад 500 людей. Метою заходу є напрацювати ряд пропозицій, які допоможуть протистояти корупції в державі. На початку грудня ми, відповідно, всі ті напрацювання, які ми сьогодні напрацюємо, буде план рекомендацій, вони так само будуть імплементуватися у нормативні документи. Ми співпрацюємо із антикорупційним комітетом Верховної Ради. Відповідно, далі будемо реалізовувати. Дуже важливо, щоб в цих всіх процесах приймали участь, в тому числі, представники громадськості, журналісти-розслідувачі. Є в нас така велика практика, бо ті якраз напрацювання, вони дуже корисні. Сергій Чернявський, проректор Національної академії внутрішніх справ, зазначив, що на Прикарпатті вже влаштовують курси підвищення кваліфікації для держпосадовців, а також спеціально оснащують систему роботи. Зокрема, автоматизоване робоче місце уповноваженої особи з питань реалізації антикорупційної політики, тобто це такий програмний потужний інструмент, який може бути інстальований на персональний комп'ютер будь-якої особи, яка уповноважена протидіяти корупції в будь-якому державному органі, підприємстві, організації. І воно спрощує роботу, там і нормативна база, там і методика, яку можна застосовувати в разі виявлення ознак корупції, багато інших цікавих речей. Крім того, Володимир Мартиненко повідомив, що Національна поліція готова до парламентських виборів і, як в усіх попередніх, залишається аполітичною.